Боже, Ася Карпуна, це ваша кіця. А я думаю, на кого воно мені гад похоже. До чого кіця красива, і пухната, і пірната, мяу-мяу, фірі-мірі, ой, нікому не мішає, боже, прелість, кошечка. Щоб ти перевернулася. Ні, кажу, вона в мене в самій дома живий уголок, да. І мама, і сестра, і все на світі. Красавчик.